кардинально змінюючи свій путь прямування. Схоже, що Фердинанд міг у смерть загризти найзухвалішого чайдуха, якби той наважився добитися підступити. Так вірно битця свого він сторожував. Цю дивну дружбу у скорім часі завважили із благісною поблажливою посмішкою усі домашні. Для Сергійка ж це була справжня потіха і висока нез'ясовна дивина. Тим більш, що вияви і форми цієї незвичної дружби повсякчас урізноманітнювалися. І коли я навідувався до родичів, так Сергійко одразу зацікавлено усе оповідав. І оповідав про Фердинанда та битця, і усе такі незвичні й дивні історії. Якось поставили бицьові піла, а бицьо пить не наважується одразу, а все волокими своїми очицями простір двору пронизує, проглядує. Де там Фердинанд забарився? Аж ось ланцюг дзенькнув, і ускакує пес до хліва. Та й мирненько починають обоє із ражечки піло хлептать. І ще бачив Сергійко, як коли в ясла сінця бицьові клали, і той жував його, той Фердинанд пробував сіно жувати, але по якимсь часі і випльовував. Не смакувало воно йому. Відтак подивованим поглядом пронизувався в бицьову дію у нерозумінні. Ну що ж і за смакота може бути у тім сіні? А коли біля собачої будки ставили миску із собачою похлебкою, то Фердинанд довго вертівся перед нею на ланцюгові та усе погляди у бік биця кидав. Яким би чином другові і свого обіду передати? Якщо ж дарувалося Фердинандові щось твердішого, кусень хліба чи костомаха там із залишками м'ясою, а то він тут же летом і переносив у зубах своїх у хлівчик та й клав перед ясні очі бицьові. Бицьо торкався принесеного своїми вустами, але на зуб не брав. І Фердинанд стояв у вичікуванні, знов подивований. Як же це так воно у світі виходить, щоб у таку лакоминку, а до рота не брати? Треба сказати, що ця незвичайна дружба благотворним чином вплинула на Фердинанда і докорінно змінила його поведінку та зовнішній вигляд. Пес став надзвичайно рухливий, верткий, увесь час перебував у збадьорінні та русі. Схоже, що ціле єство його наповнилося новими життєтворчими смислами. Глибока усесвітова туга розсіялася, вивітрилася із його очей. Тепер вони постійно випромінювали ясні спалахи радості і подивування. Бицьова присутність надала Фердинандовому існуванню нового піднесеного цілеспрямування у цім сірім одноманітнім світі. Частенько і Сергійко до биця над дверний плотик підступав та й поміж жердинами ручкою діставав бицьові вихрики на лобі, поверх яких уже і ріжки сірі стирчали. Та й тішився ними Сергійко, та й гладив ріжки. І все відбувалось у бицьовім єстві лоскітливим задоволенням. Бо він аж голову свою униз нахиляв, щоб ті ріжки видніші Сергійкові було. Але така ситуація, очевидно, у собачому єстві будила ревнощі. Бо Фердинанд тут же і підскакував до Сергійка іззаду, пнувся навшпиньки, передніми лапами обхоплював хлопчика за плечі, грайливо ніби кусав шию, а схоже, що відсторонював його від биця. Але на все свій час. І ніщо не відбувається у цім світі під сонцем і небесами без пори. Як заспокоюватись стали в своїм зеленім розбуянні квіти, трави, як висохли умиті дощами порубані дрова посеред двору, як дальні вітри своїми повівами принесли настрій спокою і передчуття, що літо красне минає.
Сокирою розгородили літнього хлівчика, а самого бийця на налигачі повели у великий хлів, на попереднє місце його стояння й осідку. І як переводили бийця через двір, то Фердинанд усе із ланцюга рвався, гавкав, скаулів, узбуджені сильнім, у передчуттях проглядуваних. Так рвався із ланцюга у неспокою сильнім, у зворушенні непогамовнім, і тільки очі дикими вогнями палахкотіли. І це тривало десь із тиждень. І все у напрямку великого хліва, що аж їжа йому до горла не йшла. Навіть і костомаха м'ясиста посеред горла ставала. І скавулів Фердинанд усе. Дивне чинилося і убицю в ім'єстві. Він тупцявся з одного кутка хліва у другий. Затим вклякав на місці. Схоже, що дослуховувався до пронизливого собачого скавуління у дворі. А жадна їжа, навіть травиця сріберна і найпожиточніше піло також не йшло і бицьові до смаку. Від чого він у скорім часі почав неймовірно помітно худнути, що аж клуби повипиналися. І ця остання ознака спричинилась до того, що бицьо скоро назавжди щез із двору. Та й навіки розчинився у цім розмаїтім, різнорухім, пульсуючим світі. Верніш, пришвидшила сей момент. А як виводили биця із великого хліва, із двору у останню путь, то Фердинанд собі місця не знаходив у буквальному розумінні. Усе поривався з ланцюга свого та з кавулів печально, неймовірно, невимовно. Аж страшно було дивитись, спостерігати тую картину. Як проглядувані передчуття у моменті гарцювали. І ще тривалий час перебував Фердинанду таким сильнім зворушенні, що не підлягало внутрішньому контролеві його єства. Але по якимсь часі став заспокоюватись. Активність розхристана значно знизилась. Пристрасті, що розбуяли високодраматично, стишувались. Його рухи стали уповільненими, полишені було й грайливості, навіть якщо у дворі з'являлися діти. А в помутнілих собачих очах і знову селився, загусав сірий усесвітовий сум. І тільки інколи, зрідка, як хтось із домашніх переходив двора у прямуванні до великого хліва, Фердинандові очі ясніли, спомин якби пробуджувався у собачім єстві, спомин про прекрасне коротке минуле, що випадає кожному живому створінню. Але, на жаль, тривання того неповторного моменту буває недовгим. 1996 рік. Новели нашого хутора. Роман-есе. Міра благодаті. Жив у сусідньому селі донедавна, уже в повоєнні роки, чоловік Мина. На березині, на хуторі, вірніш, він жив. А вбогий, а благий, того не передать. Аки нах, аки благ. Бідовішого чоловіка на всю округу не пошукать було. І не знайти. Самого Мини я ніколи у житті не бачив. Не доводилось мені його позустріти за життя. Неощасливлений був я такою зустрічю. А може, і бачив коли, та не знав, що то Мина. Не одну дивину ми бачимо у житті, та й гадки не допускаємо, що то дивина. Тільки як підкаже хтось по тому. Але синок Минин, Титко, здається, ходив зо мною у школу, в якийсь то клас. Аж
людьми і цілим світом от себе отторгнуте. Але це пісне-пісне, вилиці одні випинаються, і сіро-землисте, прозорістю вражає надзвичайною. Не до життя нашого, що на соціалістичні рейки ставало. Аж через десятиліття перед зором моїм світиться неспокутним докором, як пригадаю. Учора вранці прокинувся на хуторі, та й спогадавсь мені чомусь о той Мина. Як про нього дядько Михаїл розказував, возносячи образ того чоловіка земного до біблійного взірця, коли йшлося про терпеливість та відчуття повноти і міри Божої благодаті. Позустрів був якось у дорозі із Березного дядько Михаїл небурака того Мину. Убогий з виду, наскрізь довкола облатаний, латка на латці. Та й питає Михаїл його: «А як живеш, Мино?» «А добре, добре живу», – відповів одразу Мина. І така певність у його голосі звучала, що будь-яке інше означення тут виключалось. «Ось продав щиток та й купив хліба. Піду собі в галон на Майдан. Осоки в волосню нажну, наріжу, принесу додому, нароблю щиток, віднесу в Березне да продам, да накуплю хліба. Добре, добре живу. Лучше не треба». Майдан і Гало – все майже поряд із Березиною, а до Березного із Березини, вважай, верстов більше 15 буде. Відповідно, стільки ж і назад. А виробляв Мина ті щитки, що ними хати мажуть, білять. Як Мартин одного Полюха провчив. Із дитинства пригадую, як батько розказували. І уява моя малювала. Поля – це дивовижні краї, що починалися уже і не так далеко, десь там за Пустомицьким лісом. Але тягнулися аж до безвісти, до безконечності. Кудись аж до Межиріч, Корця, Гощі, а й Радзивилів, як батько розказували. У 1916 році десь поблизу вони стояли на позиціях, і був там генерал Брусилов. А далі йшли Гаї, Ситинські, і розпочиналась уже Галіція. Це теж були поля, як благодатний край, де замість жита й куколю родять одні жовті пшениці. А люди там і в будень смакують одним пухким білим хлібом. І достаток сей такий їм не приносить на своїх крильцях чарівна жар птиця. І не за велінням чарівної палички з'являється багатство, а все із землі проростає. Бо вона, на одміну від нашої, була там надзвичайно плодючою. Тому і поля. А нарід той людей, котрим судилося там замешкати, у нас називали полюхами. Уже пізніше зрозумілі ставало для мене, що поля починалися там, де поліська наша сторона кінчалася і переходило, власне, в Волинь. Поля у моїм дитинстві уявлялися і бачилися далекою і недосяжною для мене стороною. Але поруч ходили люди, які не раз там бували. І це клало на моє серце потішливе заспокоєння. Раз вони побували там, а я от бачу живих цих людей, то через них наче й сам побував у тих дальніх світах. Щось схоже, значимість моменту я відчув був ясного літнього ранку 1995 року, коли сходами Київського костьолу сходив, піднімався життєдайно усміхнений мій.
Його усмішка випромінювала сяйво надії. Я стояв зовсім поблизу владики, і відчуття з'явилося, і думка потекла. Раз цей посланник папський, то іначе ми живого папу споглядаємо уявно. Наблизились у присутності через всього до папи. У полях наші люди бували колись масово. Різні причини і спонуки рухали їх туди, але найчастіше простували і спрямовували свої стопи у поля заробітчани й жебраки. Заробітчани-молотники йшли із ціпами найматись у хазяїв, а жебраки – з торбами милостиню просити. Відколи пам'ятаю себе, багато оповідали у нас не тільки про велике багатство полюхів та їхні усілякі господарчі доладності, а в полях я бачив, а полюхи, так вони отак сиділо роблять, а й про їхні норові, передусім про скнарість. Велике цебе були ці полюхи. Мало що кипкували із гречкосіїв полющуків на всі лади, так ще й обиджали котрих. Усе норовили, щоб поліщук більше та замашніш ціпом махав, а ложкою до рота менше ніс. А от яку історію розповіли мені наші батько незадовго до своєї смерті, коли вже зовсім слабі були. І у паузах, коли легше їм ставало, то й починали розповідати щось з минулого. Найдоладніш тихо клалися такі оповіді у пізньоосінні довгі вечори, коли темінь за вікном непроглядна, і ми у хаті самі удвох, на самітнім хуторі. На хуторі, як у в'язниці, тихо, навколо ліс, береза та сосна. Примітка. Це рядки з вірша Євгена Плужника. Я тепер часто жалкую, що не записував тієї батькові оповіді. Хоча і таке сказати, все одно викрали б. А збережене у пам'яті і серце, то іще твоє. І щастя зрине у пам'яті і з пам'яті. Якби живі, сидять на ослінчику батько. Осені, здається, 1979-го було останньою їхньої осені, на 83-му році життя. А ще днями не наситились. А зітхнуть важко, посміхнуться за тим тихо, лукавенько, та й зачнуть про нашого Мартина розказувати. Лучилося було одного разу нашому Мартинові у поля їздить. Та й застав його несподівано там вечір. І до першої хати, яку тільки можна було розрізнити у темені, якби стіг соломи, попросився Мартин переночувати. Ну, віднікувались спершу на слові, що і коней ніде поставить, і що в хаті затісно, нігде соломи простелить. Хоча й прийняли. Але іще не проникнішу чужість відчув у хаті. Хазяїн цеберко лагодить і якби в рот води набрав. Об однім лиш ділі пильнує. Хазяйка картоплю у грубі варить та шкварки на вогні пече. Мартин на лаві коло вікна сидить. Затим тільки й сказали: «А чи не пересіли би ви на ослінчик під грубу, бо нам уже й вечерять пора, лава потрібна?» Ну, скоренько й пересів Мартин. А хазяї вечерять повсідалися з родиною невеличкою своєю. Картопля парує, гострий дух від шкварок. Мартинові ніздрі лоскоче, аж слина тече. Хоч бери да з хати виходь. А й задля годиця ніхто слова припрошувального не сказав. Мартин би й не огинався. Свій полудень іще вдень і з'їв. Підсів би до столу.
набурмосені. Цілу ніч перевертався на соломі неборака Мартин. Гострий дух картоплі і шкварок носився ще по хаті та все ніздрю йому лоскотав. Спати не давав. Але все забувається на цім світі, і скоро Мартин забув про той випадок. Так рік, може, по тому минув у нових клопотах. Аж то одного зимового вечоріння, коли Мартин попорав уже худобу та й біля криниці зіперше стояв, на ясні морозині зорі задивився, а видивляв, якийсь подорожанин у двір уступив, та й на ніч попросився. Мартин одразу впізнав у ньому того Полюха. І Полюх Мартина упізнав, та й знітивсь мало. А Мартин тут же й радістю заяснів та до жінки. «Ну, мож, Палашко, піч розтоплюй та вареники вари. Не взирай, що супротив ночі. Усе, що маємо ситнішого, пожиточного та смачнішого, до столу подавай. Гостя дорогого маємо». Настрій різнозарядний скоро вирівнявся, і радісний то був вечір. Але усе на світі минає, а швидкоплинний час рухається. І то неухильно вперед. Аж то по якимсь році і знов лучилося Мартинові бувати у полях. І знов застав його там вечір. До такий моросяво-густий пізньоосінній насунусь сірою рядниною, що уже й не вибирать, до котрої хати проситься. До першої на умання у темені попросився. І заясніли у моросявій сірості очі. І здригнулись обоє одне з подіванки у миті отій. І упізнав Мартин із знов от того свого Полюха. Дивина світова та й годі. Але згодьтеся, що не тільки у романних сюжетах, а й на ниві життєві такі несподіванки трапляються. Гора з горою не сходиться, а людина з людиною. І вигукнув із радощів великих, якби отець по поверненні блудного сина свого Полюх. «А гей, мокрино, розтоплюй піч, а я йду до курника молодого півника витягувати дарубать. Дорогого гостя маємо». «Та же шкода», – спробувала було огинатись Мокрина. «Може, ліпше із будні ковбасу з мальці дістать?» «А ковбаса півникові не завадить», – уже із сіней казав той Полюх. «Поки ми за ковбасою сидітиме, півник у печі умліватиме». І по часі коротким уніс у малім циберку коноплястого півника – в окровавленім пір'ї, та й поставив перед своєю Мокриною, щоби скубла. То був незабутній вечір. Чогось подібного не знав і не бачив у своєму житті Мартин. Рипливий полюхівський стіл аж вгинався од наїдків та напоїв, що йому би могли позаздрити декотрі наші можновладці не тільки епохи застою, але й не менш прекрасної для них епохи лібералізації. Медгорілка лилась. Розмови сердечні видзвонювали сміхом. Під стелю злітала й пісня. Довго потому, аж до своєї смерті, при найменшій нагоді, розповідав Мартин про свої гостини у полях. У одного Полюха. А коли Мартина не стало, Санна Валка у морозяному червоному надвечір'ї поверталася з лісу, зупинилися коней поїть біля криниці. Відра не поділили, і один міщанюк у пасії чи жорстокості кілком по голові за одним махом убив Мартина. Червона кров потічком по льоду розілялась, але тут же й замерзла. Призахідне червоне сонце відбивалось у ній, і це надавало їй іще густішої кровавої барви. То Мартинова розповідь, хутко вже без нього, рознеслася.
і стала ніби притчею про те, як Мартин одного полюха провчив. Символічний знак місяця. А сьогодні знов потепліло після прохолодних осінніх дощів. Зайшло сонце, і на хуторі така пишна осінь розіслалась до округи. Таємничі тіні насуваються з простору, і крадьки оповивають ліс, дерева, хати. І став хутір, якби центром світобудови. Стою у дивнім поступальнім вечорінні біля криниці над потоком. У срібнім сяєві сріблясто прощально зеленіють отави, а за Микитиною хатою повний місяць став, як у казці. І такий виразний на ньому символічний знак прорізався, як брат брата, як Каїн Авеля убив. Я згадав пізню, але бурхливу квітневу весну 1952 року. Води от поля до поля, от хати до хати через цілу сіножать розлилися в таємничим вечірнім шумовинні води. Я стояв 14-літній посеред двору. Місяць на це саме місце, що й тепер, за Микитиною хатою вийшов повновидий, і на дно вод упав був він. І точнісінько такий самий виразний знак проступав тоді на його лиці, як брат брата Каїн Авеля убиває. Я захопився був у розглядуванні тією картиною, якби знаменитим мистецьким твором. І чим довше розглядував, тим виразніш окреслювався малюнок. Мати розказували, що коли пильно, незмигно розглядувати, то на місяці людські постаті дуже виразно проступають. Де ноги, де руки. І вила знать, як Каїн Авеля ними убиває. І чим бувало пильніше та довше розглядуєш той дивний місячний малюнок, то сам втрачаєш земне тяжіння, і відстань між тобою і місяцем скорочується до осяжного. Небесне холодне світило стає близьким, а сутність твоя розчиняється у хисткій невагомості світової безодні. А думки мої тоді чомусь линули про Гоголя. Відзначали століття від дня його смерті. Але то було як прозорий ранок навесні, занурений у розбуяння незбутих надій. А це ось і надвечір'я осені вже, що стелиться у згасання решток тих надій. А знак місяця все той же, як і вовіки перебуває, свідкуючи про біблійне. Заказний Петро. Мені 85-літній Матвій Гонта, найстаріший наш хуторянин, недавно, як цього літа корову на хуторі пас і біля потока поїв, розповідав про заказного Петра із їхнього села. Було це діялося за Польщі, коли земля, а надто добра земля, цінувалася понад усе. Все про землю говорили тоді, що її і злодій не вкраде, як збіжа та лахи з комори, і не згорить вона, як хата чи клуня. Земля – багатство вічне. І був тоді у їхньому селі парубок старий, наймення Петро, що особливим розумом серед сельчан не вирізнявся, на їхню сельчан думку. А проте
І от до чого домудрувався. Поїхав він якось возом під водою у поля. Це південніше поселення, де полісся у Волинь переходить, де й земля добра плодюча, і люди де багатші, хоча й скупі, за переказами яких я ночувався. А наші поселяни і на заробітки, і в милостину туди ходили. А й дивину, яку вичворять там також, як от цей Петро. Якось уступив він у контакт із поліськими дівчатами. Да все підстаркуватими і перебраними уже, що їх ніхто вже в своїй стороні і не брав. Котра гупата, котра носата, чи й риба котра, а котре ж яскраве на вигляд, те й дома порозбирали, хутко порозхоплювали. Та й гори їм, перебраницям, золоті не обіцяв. Що за отакого парубка їх усіх у своєму селі засватає. Ще й пальцем великим дгорі покаже, за якого саме. А дівчата у мрію іще позанурювані. Мрія одних іще не втекла, і стараться раді. Не знають, де й посадовить Петра. Таке пригощення подають, а на дорогу і подарунків ріжних, і хліба білого, і карточку свою неодмінно. Ну, на карточці воно ж ясно, що кожна королівною дивиться. І бачиться такою. Там і губи, і носа так повернеш, що хіба добачиш, які вони. І ряботиння майстер-фотограф на світлину, звісно, річ не виставить. На карточці кожна царівна. І в парубочих мріях та уявлюваннях наймиліша. Везе із полів Петро карточку тую, і в паузах, коли коні потомлені, у сонці спекотнім уповільнено, ступа в ступу волочуться, голови поспускавши, дістає її з кишені та й розглядує, сам до себе благісно усміхаючись. Що ж то із того вийде? А у селі уже серед гурту веселого парубочого до найставнішого та найзухвалішого молодика підійде та й штурх у плече по-змовницькому, в саме лице йому карточкою тицнувши. Ану, поглянь, царівна, з полів. У суботу запрягай коней та й на сватання поїдемо. Ну, в цю ж мить наскакувала на Петра уся інша і дрібна також парубота. Петро поспішно ховав карточку. І впевнившись, що вона у безпеці, біля грудей, у нижній кишені, великим пальцем догорі розхвалював. Водівка! Але не для вас. Не для всіх. Для одного Івана тільки. А хто хоче, нехай заказ подає. Кожному привезу. У полях дівок рясно, на всіх вас вистачить. Коли ж і направду вдалося Петрові за того ставного та зухвалого красення Івана, оту підстаркувату, губату і носату та іще рябу, до того ж, із полів засватить, то справи Петрові швидко почали налагоджуватися, якнайприхильніше до його не зовсім вдалої долі. Та я царівна із полів виявилася хазяйкою хоч куди. Ще й посаг привезли неабиякий. Так повели вони своє господарство, як і не очікувалось. І те стало на виду в сельчан. А те, що носата да губата, згладилось та й забулось. І ряботиння померкло. Але чим-то й Іван зумів догодить своїй благовірній дружині. Бо коли по якимсь то часі навідалася вона у свою рідненьку сторононьку до коханих відцяненьки, то стала полюхом на усі лади хвалить розхвалювати свого Івана, що товаришки її, котрі не поодружувані ще були, аж роти пороз'являли. От би мені такого! А якби мені до такого...
тут же запрацював одностайно. Усі зі своїх полів у найкращому праздниковому вбранні до містечка подалися. Кожна зосібна, ніби потайки. Але уже у передпокої фотомайстра декотрі позустрілися. Фотомайстер був великий мистець, і йому не підказувати було, як на світлині усі вади дівочі приховати, а достойності, які, може, й невиразні, крупним планом на показ виставить. Або ж ще вади у достойності обернуть. Це велике мистецтво. І той давній містечковий фотомайстер володів ним уповні. Бо гаразд також розумівся і на поробоцькій психології. Тут вибирає око. І вибирає в перший позір. І як око підкаже серцю за першим разом, то по тому вже ніякий інший поворот, ніяка інша найгрубша реальність того стереотипу із чоловічої свідомості витравить не в силі. І коли у черговий раз навідався у поля своєю підводою наш Петро, так ті усі дівчата-полівки так одностайно і підступили до нього зі своїми карточками. Не всі одразу, вказівним пальцем погамовував він дівочу ревність. На кожний овоч є своя пора, і на всякий товар є свій покупець. По одній. Побіля віч його лукавинки танцювали. Поглядом своїм пронизливим дівоче лиця промацував. Та й брав карточку із рук дівчини найстарішої. Цей овоч за Петровим проглядуванням уже дозрів, і час його настав. До такої, що її вади її найвиразніше проступали. Дай перш таку прилаштувати, а із молодшими та безваднішими куди легше буде упоратися. Той овоч іще зачекає, а сей перестигнуть може. Так міркував сам до себе Петро. А між тим, опінія Петрова із кожним таким сватанням та весіллям вивищувалася. Ставав Петро побажаним і популярним, як ніхто серед парубків у своєму селі, рівно ж, як і серед дівчат у полях. Що навіть і молоденькі та цілком безвадні дівчата із своїми карточками до нього тиснулися. Таким яскравим полум'ям розгорявся вогонь, що вдалося йому запалити. А не кажучи вже про те, що у саме Петрове життя увійшла надзвичайно полегша. На усіх сватаннях, на весіллях усіх садовили його на найпочеснішому місці, якби батька хрещеного. Свої парубки завжди чарку підносили, аби здужав понести. А полівські дівчата щедро обдаровували Петра іще до того, як котра карточку свою йому вірить, уручить. Так само, як і напередодні сватання, і на весіллі, і після весілля. Безбідне, можна сказати, але більш веселе настало тепер життя для Петра. Отакий от спосіб, а бачиш карточку, приволік Петро у своє село із 15, а може і більше полівок. Усі вони, якби лозини, прижилися на новому місці, коріння попускали. Що декотрі з них, уже постарівши, зачали деколи і в гречку скакати. Навіть із головами колгоспів, як поспільна колективізація у краї пронеслася, що якби ураган пронісся. І моральні звичаєві основи в краї захиталися. Отако. Вийде на дорогу за село котрась підтоптана вже, але не вкрай ще, така полівка у терновій жовто-чорній хустині і ще у чомусь біленькому праздниковому принаряджена. Та й мандрує поволеньки перевальцем шляхом собі від села, віддаляючись. Назад не
ніби хто-то має її наздогнати, і вона вже заждалася. Та ненадовго, бо ось на дорогу у її прямуванні і машина, Бобик, в розмишлянні вибігає. Ось так. Біжить машина, і немов над живою істотою над нею розмишляння висне, і з неї випромінюється. Такий розмірено, осмислено, обережний її біг, що оті переливи настрою та станів, і угадується, якби пильненько до всього того придивитись. Наближаючись до полівки, машина помітно, крадьки наче якось, уповільнює свій біг. А коли зрівнюється із полівкою, то й зупиняється зовсім. І полівка тут же хутенько вскакує в машину, наївно собі гадаючи, що як нікого поблизу нема, то ніхто й не побачить. Але що би не відбувалось у цьому світі, навіть найкоротша мить у безперервнім плині подій є непроминальною. Вона неодмінно фіксується як оком світовим, так і оком людським. А як усадовить голова тую полівку в машину, той повезе її вже швидше та заверне на польову дорогу та у поле, де вже на білу гречку впали роси. Але веселі бджоли іще не одгули. Примітка. Довільна трансформація рядка із вірша Максима Рильського. На білу гречку впали роси, веселі бджоли одгули. А Петра за його високий і винятковий чин стали прозивати «заказним Петром». Тобто «давай карточку, заказуй, замовляй». І що в мріях, то у серці вибродило, ти й матимеш. Заказний Петро ніколи не підводив. А він все діло умів і знав, як оформить. Молода весна. На Юрія у полудневій прохолодній весняній похмурості ми сиділи з Палашкою на лавці у їхньому дворі. Палашці вже 81-й рік. І вона спогадувала та й розказувала мені про свої молоді діточі весни. Як на свято Юрія, а теплінь тоді стояла юна, тиха, і прозоро-зелені жита у барві своїй загусали, і у колосок вибивалися. Вони із хотиня свого цілим селом, усі дорослі, великі, усі старі й мали, родинами цілими, процесією великою, із хоремками, вирушали ходом у далечінь піднебесну, на поля свої, на хотинські аж хутори. І поля із хоремками усі освячували, на добрий урожай благословляючи. А потім родинами розходилися кожний по полях своїх. І молилися просто неба у тихій молодій благості. Чудно так молитися просто неба у піднебеснім просторі. Стою, молюсь. А відтак крашанки пожитої молодому котили. Кинеш яєчко під нахилом, а воно й покотилося у спрямуванні своїм заданням. І самі пожитові качалися. Для дітваків це була така первісно незвідана розкіш. Покотися житом, а воно й вигинається, вилягається, якби килимок зелений стелиться. Підведеся, та й стоїш заворожений у нерішучості. Бо, може ж, житові й боляче, коли ваготою цілою своєю по нім, молодім та зеленім, налягають. Зелене є жито, зелене. Така думка із простору сама у діточі голови біжить, та й до здержування схиляє. А Мирон старий. А, який старий, молодий ще. Батько їхній, ніби те думання угадує, та й до нових дій заохочує, сміючи.
то жито високе поросте і добре уродить. І вони, нерішучість миттєвого зачудування подолавши, і знов качаються по молодому зеленому житові. І це було так первісно, незвідано, чудно, якби народження самої весни, якби самого себе народження. І такою дивиною, нез'ясованою, високою, увесь простір піднебесний, світ цілий пронизаний був і просвічувався. Ох, не знаю, як де, як по інших селах і хуторах, а у нас, у Хутині, то такий звичай був. На Юрія цілими родинами на поля виходити, та й по житові молодому качаться. Випростовує свої діточі спогади Палашка. Суд судить. У яснім літнім сонці 1988 року Ганя Михайлова, коли біля нашого садка товар, ну, череду пасла, то серед іншого розказували мені цю наче бувальщину, але яка проте ніби вже й притчею стала. Як двоє сусідів завіщось, а не знати за що, посварилися, і розбуянні пристрастів своїх дійшли аж до суду, щоби там справунок свій погамувати. Що перший сусіда – коваль був, а майстер – золотий на цілу округу. А що другий сусіда у товарові кохався, такі прекрасні заводські бики виховував, аж сяяли вони на цілий доокіл, як вітри їх обвіювали. У проміжку, як час до суду рухався, перший сусіда викував сокиру. А що то вже була за сокира? Світ не знав такої сокири. Вона сяяла, променилася гранями великого сумління майстра, із яким може зрівнятися хіба що світова супротивна пристрасть щодо свого сусіда. Та й одного дня відніс цю сокиру у двір самого судді. А другий сусіда узяв на налигача свого найкращого бика та й у загусаючим сивім осіннім присмерку, ніби крадьки, відвів у двір судії. А у визначений день, ранесенько, оба сусіди вже й походжали біля судового дому, щоби прихід судії не прогавить. Як увіходив судія у мантії своїй, а чи в пролетарськім уже одінні, то й промовив. Сказав, нагадав про себе у голос, щоби вуха судії теє діткнулось. Перший сусіда. Суд судить, як топор рубить. А ніт. Ще голосніше промовив, сказав, заявив і про себе другий сусіда. Суд ідьот, як бик ведьот. Іван Штукар. Жив колись на нашому хуторі по сусідству Іван, котрого не інакше, як Штукарем і називали. У зведенні купчій я не знайшов імені цього нашого поселянина. Річ у тім, що Іван з'явився на хуторі вже пізніше, перекупивши ґрунт у Тодоя Лисого, який несподівано для всіх спрямувався із своїм виводком аж на край світа, у далеку Аргентину. У спадок за новою осібною купчою Іванові, окрім ґрунту, понад 6 гектарів, а заставив то до Лисий маленьку хатинку. Курник не курник, але щось середнє між хаткою на курячих ніжках і сказок її маленькою, так званою літньою кухнею взірця початку 70-х років нашого століття, що їх масово почали вибудовувати у краї мали на кожному дворі. У ту хатинку після від'їзду Лисого одразу ж перебрався Іван з Іванихою та з усім